Это Роман Дюченко, номер 5. Момент. Також потрібно зазначити, що сьогодні МСТ, це дуже впевнено. Ну а тут зі... Моменти! Автогол! Євген Мозговий, автогол 1-0. Чухла балка попереду, але відзначається крест таки гравець Занмара. Могли бути у Мозгового проти Гращенка, але тут все ж таки Мозговий перехоплює м'яч. Змінка! Сідорчук, точна передача. Змінка розвертається, передача на Мозгового. Не встиг віддати передачу. Ну, в свою чергу, бачимо, дуже швидко помиляється і Дан Марафто. Хоча м'яч тут. Дівченко забивати, ще одна спроба, двічі поспіль. Ну, скидку потрібно робити і забивати, що роблять. Гравці все бачив, воно в нулі міленькі, і Артем Петренко забиває. 2-0. 10 хвилина. Міленький. Шайнов, класна передача. Міленький. Момент! Залітає м'яч ворота, рахунок стає 3. Віктор Ковальов забиває. Ну і з посмішкою все легко. Це за гравців, звісно. Ремес. Порожні ворота, Роман Кокотяк, тут пробити потрібно. Що ж таке тягне м'яч. Чехові балки. Петренко. А тут кутовий буде. Момент. Тут без шансів. Просто без шансів. Влад Ященко. І тут так, і склався такий календар, що все буде вирішуватися. В стійку потрапляли. Момент, який м'яч! Просто таки браво, оплески, і сам посміхається Анатолій Міленький. Ну як класно і тонко зіграв. П'ятою просто. Так. Все розпочалося з автоголу Євгена Мозгового. Дальню стійку Марк Боєв не встигає. Кутовий. Передача. Ковальова тут. Моменти дуже непогані. Петренко хитнув суперника одного, другого і пробиває. Точно. Боєв. Момент непоганий на лівий фланг. Анатолій Міленький прокинув повз Мозгового. Передача, удар! Відкладений фол для Данмара Авто і...
Гажемон! Ну, тут бачимо фол зафіксували, також порушення правил. І жовта картка буде. Ну тут, я думав, вже м'яч, коли якраз отримує м'яч. Пробиваю вижні кут, але голуб на місці. Зізюлін намагається розвернутися, отролювати і тримати м'яч. Якраз таке сухобалка. Валенсбалів у нас дві команди лише. Але ні! Ну як так, ворож? Поміж них кидає супернику. Ну і все. 6-0 абсолютно спокійно, впевнена перемога сухої балки, все відкладається до поєдинку між АМСТ та Бряр.